Найкраща розв'язка, яка могла тільки бути переможець регулярного чемпіонату баскетбольної суперліги. Визначався в останньому турі в очній дуелі, де баскетбольний клуб Запоріжжя приймав южненський хімік. Незалежно від результатів інших матчів, переможець цієї пари вигравав регулярний чемпіонат. Поєдинок виправдав усі аванси. Зі старту команди поливали зливою триочкових. За рахунок меншої кількості втрат, запоріжці повели 28-21. Хімік продовжував утримувати високий Соток реалізації дальніх китків гості зрівняли рахунок, але продовжували робити забагато багато помилок. Всі гравці Запоріжжя рівномірно набирали очки, тому втримували перевагу п'ятдесят чотири сорок все вийшла, особливо в защиті хімік грамотна умна команда з очень ярко вираженим тактичним планом на ігру. Времени на підготовку було мало, поэтому огрехи в защиті були видні. Третя чверть це черговий шанс хіміка змінити хід подій. Гості не відпускали запоріжців в рахунку, попри палку підтримку місцевих фанів. Атмосфера на матчі, який вирішував долю переможця регулярного чемпіонату, була неймовірною. Окрилені такою підтримкою баскетболісти Запоріжжя утримували мінімальну перевагу перед заключним відрізком: 70-69. У вирішальний момент самовіддана гра Кінда Лахіла та холоднокровність Майкла Холтона допомогли команді втекти у відрив через перебір фолів майданчик залишив малік тренд. Запоріжці об'єдналися і завдали вирішального удару. Зал буквально звеличив власну команду. За що гравці віддячили вболівальникам приголомшливим ривком 12-0 на останніх хвилинах? Запоріжці довели всій Україні, що саме вони найкраща команда регулярного чемпіонату. Перемога над хіміком дев'яносто два вісімдесят три. Мені очень хорошо ігралі. Начало второї, начала тріті. Четверті приєдна шту. на зубах. Вытащили четвертую и поблагодарил ребят за желание и волю к победе. Огромное спасибо залу. Вы знаете, вот людей, наверное, сегодня было максимальное количество за весь чемпионат. Очень приятно, что они стали свидетелями где-то даже исторической победы для Запорожья. Я так понимаю, что регулярку никогда не выигрывали. Приятно, знаете, когда прошлый сезон мы закончили восьмыми, а тут первую. Наверное, это приятно вдвойне, потому что ты видишь результаты своей работы. Це історичний тріумф для запорізької команди. Вперше місцевий клуб виграє регулярний чемпіонат Української Суперліги. Емоції Ви всі в играє регулярний чемпионат українського суперлигов. турнірної таблиці. І Хотілося регулярний чемпіонат закінчити, як можна вище, і просто якусь то отримати, получить, порадовать перед плей-оффами, поставити такий восклицательный знак. Ну на самом деле это. Далеко не все, что мы можем. Я верю, что наша команда будет еще сильнее. Мы показали сегодня в трудные моменты в концовке игры. Мы показали, что мы команда, что у нас есть характер, что есть люди, которые могут взять на себя, могут защищаться, могут закрыть лидеров команды оппонента. У вирішальній битві з хіміком запорізькі баскетболісти подарували своїм фанам незабутній вибух емоцій. Вже завтра команда чекає такої ж підтримки, і в першому матчі плей-офі з чемпіоном України черкаськими маупами. Початок зустрічі в палаці спорту Юність о 18.30. Руслан Левицький Костянтин Грушко Тв 5